Любові немає діла до того, що ти можеш і чого не можеш, ким ти є і ким не можеш бути. Справжня любов дивиться прямо в серце. Сьогодні тема інклюзії піднімається чи не в кожній 10-й родині. Страхи та несприйняття не дозволяють почувати себе повноцінними членами суспільства. Міжнародний інклюзивний конкурс для школярів та студентів «Точки дотику» в рамках реалізації міжнародної програми розвитку інклюзивних спільнот доводить протилежне. Це реальний приклад того, як перестати жити страхами і припущеннями щодо людей з інвалідністю. Наші учні академічного ліцею номер 3 зареєструвались для участі в цьому конкурсі і стали номінантами на перемогу в числі тройки найкращих. Переможець міжнародного інклюзивного конкурсу для школярів та студентів «Точки дотику 2021». Номінація «Інклюзія» та «Самоорганізація волонтерства». Наші учасники представили на конкурс відеоказку «Сонячне курча» і висловили своє ставлення до тієї проблеми, яка зараз висвітлюється в усьому світі. Крім того, переможці отримують сертифікат на зйомку документального фільму про проект «Переможець» міжнародного інклюзивного конкурсу для школярів і студентів «Точки дотику 21» волонтерському корпусу 10-го Б-класу академічного ліцею номер 3. Основна мета конкурсу – виявлення, популяризація та активізація інклюзивних ініціатив, автентичних активностей, безумовних стосунків школярів та дітей з особливими освітніми потребами. Це була робота, це було переосмислення себе, це було розуміння того, що всі мають особливості. І найголовніше – бачити людину, а вже потім все те, що стоїть за нею. І ви знаєте, дуже важливо, що говорять про інклюзію не тільки дорослі, а говорять про інклюзію підлітки в вашому віці, тому що насправді інклюзія – це не про того, хто має якусь ваду або захворювання, або якусь особливість розвитку. Інклюзія – це про сприймання всіх в цьому світі, тому що все те, що створюється в цьому світі, воно не випадкове, і воно має право жити, і жити повноцінним життям, життям без бар'єрів і без обмежень. Учні академічного ліцею номер 3 неодноразово брали участь у різноманітних конкурсах і отримували нагороди. Цього разу десятикласники здивували фільмом «Сонячне курча». Аго, привіт! Ти хто? Я пес. Мене вся ферма по голосу впізнає. А ти хто? А я сонячне курчатко. Давай дружити! Дружити? Ну, не знаю. А ти вмієш так голосно гавкати, як я? Гав, гав, гав! Ні, ти зовсім не вмієш говорити. Не хочу я з тобою дружити. Спершу гавкати навчись. Гав! Головну роль в постановці зіграла наставниця та класний керівник Тетяна Федоренко. Вона стала мамою Квочкою не лише на екрані, але й в житті. Я буду його любити і назву його «Сонячне курчатко». Ось, трісь-трісь, мабуть, вже скоро, справді скоро, скоро буде моє маленьке разом зі мною. Проекти дали свій результат. То, що діти все хочуть, вони хочуть у всьому участвувати, кругом приймати участь, кругом їздити. Ми дуже багато подорожуємо, навіть на те не дивлячись, що червона зона. Найперше почали вивчати таку тему, як аутизм. І наскільки це стало цікаво, вони, по-перше, біологічний клас, працюють над біологічними такими проблемами. І тому їм ця тема дуже зайшла. І коли ми перший раз потрапили на збір до Оксани Васильівни, що вразило, що справа була з батьками. Зустрічалися лікарі, розповідали, як працювати з такими дітьми. І мої діти працювали з дітками цими. І коли закінчилось заняття, діти сказали: «Вау,
Це просто незвичайні діти. Перемога спільна, одна на всіх, як і ідея для написання сценарію. Ми навіть не могли собі уявити, що можемо стати переможцями. І так вийшло, ми потім сиділи на онлайн-конференції і кажуть, що академічний ліцей номер 3 з відео про сонячну сказку, про сонячне Курчава перемагають і отримують грант. Було неймовірна кількість емоцій. Ну це правда, ми пройнялися цією темою і нам хотілося донести. Нам правда це дуже багато що значить. Ця історія про те, що таких дітей в нашому світі не завжди розуміють і не завжди можуть їм допомогти та поспілкуватися з ними. І тому ми хочемо показати просто, що вони такі ж самі, як всі інші діти. Загалом це цікавий досвід і це дуже цікаво.